Підприємницька спільнота Житомирської області висловлює своє невдоволення щодо законопроєкту номер 5600 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень. Даний законопроєкт обговорювали під час засідання робочої групи. Голова депутатської групи «Захист малого та середнього бізнесу» Руслан Годований говорить, такі зміни в законодавстві не покращують умови для ведення підприємств діяльності, а призведуть до негативних наслідків для бізнесу з різних секторів економіки. Любий інспектор може накласти штраф, який йому здумається, і на цю суму штрафу накласти арешт на майно. Без суду. На суму, яку вони надумали. Рівень програшу суду в податковій сьогодні 40%. А якщо у людини міжнародні перевезення, це майно заборонено вивозити за кордон в цей момент. Як так бути? Мало того, якщо у людини є податкові борги, не визнані судом, а просто визначені податковою, людині забороняється виїзд з країни. А якщо у людини міжнародні відносини? А якщо треба на лікування? А якщо просто поїхати відпочити? Чому інспектор має приймати рішення, а не суд? У нас зараз хочуть підмінити судову систему. Це написано в 5600. Підприємці переконані, наразі існує необхідність глобальній податковій реформі. Свої вимоги виклали у зверненні до керівництва країни. Прошу підтримати пропозицію про те, що повинно створити, ми повинні ініціювати, ми хочемо ініціювати створення робочої групи, я не люблю це назвати, якщо хоче завалити справу, створи робочу групу. Але при Верховній Раді на опрацювання нового податкового законодавства. Ми повинні платити прозорий, мінімальний прозорий податок. Наприклад, податок з обороту. Наостанок Руслан Годований зазначив, що підприємці готові сплачувати податки, тим самим наповнювати бюджет країни. Але хочуть, аби все було справедливо. Ми готові забезпечувати власну країну власною працею, власним розумом і готові платити податки. Але податки мають бути такі, що їх можна сплатити. Ми казали, що чиновники не мають права отримувати більшу зарплату, ніж середня зарплата по Житомирській області. Це було б чесно. Але чого сьогодні бізнес має бути нижчий, який, по суті, кормить чиновників, а чиновники мають величезні зарплати.